Привіт-привіт! Друзі, минув ще один цікавий місяць. А це означає, що час розповісти про все важливе з життя церкви за жовтень. Влаштовуйте зручніше. Поїхали! Розпочався місяць традиційним водним хрещенням. 37 людей приєдналися до членів церкви. Це було великим святом для всіх нас. Тож, вітаємо в родині! Далі ми відсвяткували День подяки. Служіння проходило в форматі театральної вистави, у створенні якої було залучено 100 осіб. Дякуємо всім, хто запросив близьких та просто провів цей день з нами. Прекрасне служіння, була прекрасна вистава і була прекрасна проповідь. Для мене це свято – це день вдячності не тільки Богу, а й людям, які навколо мене, які служать мені, служать навколо і дають мені якусь радість. Я вдячна Богу за те, що Він зцілює, любить, цінить всіх нас. Ще однією подією жовтня став пасторський виїзд в Радимишль. Там зібралось понад 150 пасторів нашого об'єднання. Це був час навчання, молитов, спілкування та оновлення, яке було так необхідне нашим пасторам. На мій погляд, тут поєднано духовне, душевне і матеріальне. Люди можуть відпочити, отримують прекрасні умови. Далі є духовна їжа прекрасна, ну і спілкування. Відчуваю, що ти не один, що тебе більше і більше, так от. Це відчуваю дуже користь в цьому. І воно збудовує, ти їдеш додому такий укрилений і кажеш, слава Богу, що є така школа. Я хочу подякувати старшому єпископу, я хочу подякувати всій духовній раді, чудовій групі прославлення, всім, хто бере участь в цьому. Трохи цікавинок з будівництва великого залу. Ми завершили побудову електрощитової, вхідного тамбура в приміщення та монолітного фундаменту під стелю. Закупили 1450 метрів квадратних вологостійкої фанери та замовили 29 тонн бруса для покриття балкона. Також продовжуємо монтаж протипожежної системи та вентиляційних каналів під дахом будівлі. Одним словом, наводимо красу. Тепер поговоримо про матеріальну та соціальну роботу. У жовтні 342 члени церкви отримали продукти, 55 – нові речі, 100 – нове шкіряне взуття. 37 переселенців одержали пайки, постіль, речі та засоби гігієни. 8 сімей з малечою отримали дитяче харчування та памперси, а 20 малорухомих членів церкви – підгузки та засоби гігієни. На Харківщину передали 1000 кілограмів їжі та 1000 кілограмів речей. Також харківські лікарні надали 3000 хірургічних халатів та 810 вітамінних комплексів. У Вишнівську лікарню передали 300 кілограмів крупи. В реабілітаційний центр міста Ворзель завезли 28800 вакутайнерів для збору крові, 630 вітамінних комплексів та 1000 кілограмів крупи. А для 116-ї бригади ЗСУ передали аптечки та вологі серветки. Наші капелани тим часом продовжують служити в прифронтових зонах та на лінії фронту. Евакуювали людей з міст Часів-Яр, Торецьк та Костянтинівка. У фронтовий стоп-пункт відправили необхідне медичне обладнання. Ще надали гуманітарну допомогу та медикаменти для жителів Костянтинівки. Передали автомобіль для швидкої евакуації поранених медикам 93-ї бригади. А також передали захисникам Starlink, генератор та гуманітарну допомогу. Проводили бесіди, підтримували духовно та морально. З-поміж іншого, у жовтні прийшла зустріч клубу підприємців та розпочався новий сезон молодіжок, який будуть проходити щомісяця. Також ми трохи підготували храм та мост Фавор до зими. Тож таким видався наш місяць подяки. Але подяка на цьому, звісно, не закінчується. Друзі, всі ці добрі справи та приємні заходи – це просто наша спільність. Молитви, десятини, дружба, підтримка та увага. І за це ми вам дякуємо. За небайдужість та любов одне до одного. Ми раді, що Церква Спасіння може бути сім'єю, де є місце для кожного. Бажаємо миру та благословінь. До зустрічі!